Зараз, як відомо, йде війна, і там на сході, на Донбасі, там стоять там блокпости. Якщо ми звідси зараз підемо, є дуже велика ймовірність, що це місце захоплять сепаратисти, так як вони зробили в Одесі, і що тут почнеться їхній антимайдан. Тому оцей майдан – це великий блокпост. У нас тут теж своя лінія фронту проходить. Ми теж звідси не можемо піти не тому, що ми там не довели там люстрацію чи ще щось. Просто зараз іде війна. Там люди наші стоять на тих блокпостах, а ми стоїмо тут на блокпостах. У нас просто ротація йде, люди приїжджають туди, люди приїжджають сюди. От. Тобто ми тут теж так само, це наша лінія фронту. Це ми не просто так тут стоїмо, що нам тут так хочеться. Я так скажу, по-простому скажу, так по-філософському життя покаже. А якщо говорити вже зовсім серйозно, то до рішучих і кардинальних змін у нашому суспільстві. Справжніх, а не декларованих.